Ружені та Верхівні відбулись спортивні змагання серед голів районних організацій фізкультурно-спортивного товариства «Колос», директорів та заступників дитячо-юнацьких спортивних шкіл та працівників відділів сім'ї, молоді та спорту. Організатори не випадково брали Ружинщину для проведення змагань, адже тут багато є фанатів спорту і постійно проводяться різноманітні заходи. Наш відділ активно працює саме над спортивно-масовою роботою. У нас кожні вихідні відбуваються спортивно-масові заходи серед молоді, серед ветеранів, серед дітей. Є окрема ліга юніорств, дитячо-юнацька ліга. В двох вікових групах розігрується першість з футболу. Учасники спартакіади, які відбувались на Житомирщині, вже вдруге змагалися за тенісними столами, на футбольному полі, за шаховими і шашковими дошками, за більярдними столами і в дарці. Найстарший учасник змагань, 67-річний прадід Михайло Шакура, вже вдруге переміг у змаганнях з настільного тенісу. Мені, так як ветерану спорту, двічі приємно, так як я став чемпіоном по настільному тенісу, срібним призером з Більярду. От. Я б і бажав би і своїм учням, і своїм колегам не забувати, що спорт – це наше життя, це сила, здоров'я, це приклад для нашої молоді. Організатори відзначили переможців у кожному виді змагань і впевнені, що це яскравий приклад здорового способу життя для сільського населення. Це, можна сказати, підняття рівня сільського спорту, підняття рівня нашої фізичної згуртованості, нашого майбутнього країни, тому що, на превеликий жаль, так проживши вже немало літ, то ми бачимо, що сьогодні наше молоде покоління втрачає фізичне здоров'я. Ну і можна сказати прямо, що сьогодні мало таких дітей, майбутньому людей, які здатні захистити нашу країну. Враження в мене, емоції переповняють, я навіть не важко говорити. Скільки я зачерпнув для себе. Спартакіада, воно ще й семінар, як для мене. За останні роки була розформована районна організація спортивного товариства «Колос», і організатори спортивних змагань мають на меті відродити роботу свого структурного підрозділу. Ми приїхали не тільки позмагатись, ми приїхали сьогодні поспілкуватись, виробити плани роботи обласної організації, районних організацій на майбутнє. І є домовленість з керівництвом Ружинського району, що все-таки буде відновлена робота районної організації «Колос», тому що вони побачили, що дійсно районна організація потрібна і для проведення спортивно-масових заходів, і для проведення тих самих змагань з футболу, волейболу, шашок, шахів, інших. Я думаю, фінансова підтримка буде надана районній організації. Ми ще неодноразово про ружинський спорт почуємо. Організатори також мали на меті ознайомити учасників змагань з маєтком Евеліни Ганської, де колись жив і творив великий французький письменник Оноре де Бальзак. Сергій Богінський, Максим Водний, новини Житомирщини.